Добрий день, колеги. Мені дуже приємно, що сьогодні найкращі хірурги з різних куточків України, а також за кордоном, приймають участь у конференції, присвяченої 120-річному ювілею кафедри неврології і нейрохірургії Одеського національного медичного університету. З моменту утворення кафедри наукова діяльність успішно велася у різних напрямках. І дійсно, вона зробила великий внесок у розвиток медицини нашої країни. Про нашу кафедру ви всі багато що знаєте, але деякі історичні факти ви сьогодні почуєте вперше. Думаю, вам буде цікаво. Впевнений, що і наукові доповіді на актуальні теми сучасної медичної допомоги привернуть вашу увагу. Дякую всім за бажання ділитися своїми знаннями та передовим досвідом. Бажаю плідної роботи!